Сьогодні в одному з магазинів України я купив олію. Олія 5 літрів. Зроблено в Україні. Коштує десь близько 220 гривень. Це десь 6 доларів. Так, ну, це якби $1.20 за літр. Друга марка Олієр. Олія сонячника, рафінована, дезодорована, виморжена, марки П. З гусьом, чи з уткою. 5 літрів. Так, дивимося склад, чи що тут. Гаряча лінія є. Зберігати при температурі від 0 до плюс 30. Склад олія сонячника рафінована, дезодорована, виморжена марки П, призначена для вживання в їжу. Отлично. Будемо вживати.